своїй землі сильніше за страх. Як живе марганець, який ледь не щодня обстрілюють російські загарбники? Огірки 170, сало 250, цибуля. Скільки коштує закупитись продуктами та на чому економлять дніпряни? Японська вишня на дніпровських вулицях. На набережні Перемоги зацвіли перші сакури. Час новин на відкритому. У студії Вікторія Вахрушина. Вітаю. Найближчі півгодини про головні події Дніпра та області. Коли бажання жити на своїй землі сильніше за страх. У Марганці нині залишається 25 тисяч людей. Це майже вдвічі менше, ніж до Великої війни. Місто розташоване на правому березі Дніпра, на іншому – окупований Енергодар Запорізької області. Звідти вже 9 місяців Росія хатить по мирним – артилерією та реактивними системами залпового вогню. Як долають наслідки обстрілів – далі. Це наслідки обстрілу 15 березня. Житловий будинок в одному з районів Марганця. У квартиру на другому поверсі влучив ворожий снаряд. Вдома нікого не було, тож люди не постраждали. Діру від ракети заклали цеглою, розбиті вікна затягли плівкою та забили листами ОСБ. Руйнування, 4 під'їзда, повилітало скло. Ось, якщо вам щось видно. Ще одна ракета впала на дитячий майданчик. Як наслідок, розбиті вікна та балкони у сусідніх будинках. Уламками посікло дах. Там нарахували майже 20 дірок. Видно на даху, що квартири течуть. Зараз дощі. Це і будуть ще на неділі, цілу неділю показані дощі. І там багато таких мокрих плям. І що ми бачимо, що дах також пошкоджено і від зривної хвилі, і від самих осколків, бо є і дірки. Окупанти за останні 9 місяців зруйнували у Марганці тисячі будівель та об'єктів інфраструктури. 900 об'єктів – це приватні будинки, 1000 квартир і 100 об'єктів – це підприємства, установи, організації. Є значні масштаби руйнування, пошкоджені і головні конструкції будинків, це були з останніх прилітів, це 15 березня, коли були і летальні випадки, дві людини, 5 у лікарні знаходиться, і останній приліт був у нас у п'ятницю, соціальний заклад, це територіальний центр, також приліт по обіді був безпілотниками. Розгрібають завали переважно комунальники. За запитами постраждалих містян, видають будівельні матеріали та гроші. Наразі це вже ми підбираємось під цифру, десь під 20 мільйонів гривень. Ми вже з місцевого бюджету людям допомагаємо. Це і будматеріали, і пряма допомога фінансова для того, щоб вони змогли оплатити підрядника, оплатити собі вікна, оплатити там якісь обої чи щось таке, щоб можна було відновити зруйноване майно. Алгоритм отримання допомоги доволі простий, підкреслюють у міськраді. Достатньо лише подати відповідну заяву до органів влади. Анастасія Вільхова, Євген Гаценко, Open News, телеканал «Відкритий». Понад 300 актів для надання матеріальної допомоги за пошкоджені ракетними обстрілами будівлі видала спеціальна комісія при адміністрації Соборного району Дніпра. Її задача – обстежувати будівлі та споруди, які понівечили окупанти. На основі цих актів потерпілим виплачують матеріальну допомогу з бюджету. Сума виплат – до 2 мільйонів гривень. В комісії зазначають, аби отримати акт щодо завданих збитків, людина має звернутися в адміністрацію та надати необхідні документи. Понад 400 звернень адміністрація отримала з початку збройної агресії. Тут важливо зазначити, що тут є не тільки фізичні особи, а є ще і представники юридичних осіб нежитлових приміщень. Це представники комунальних закладів. Людина після звернення в адміністрацію, після надання всіх необхідних документів, а там право власності, особисті документи, технічна документація на нерухоме майно, комісія проводить обстеження пошкодженого або зруйнованого майна. Після цього складається акт. Немає великих черг, да, вони були після обстрілу будинку по набережній Перемоги 118, в зв'язку з чим було організовано ще один пункт прийому громадян, це в 66-й школі, яка безпосередньо розташована біля місця події. На сьогоднішній день
люди звертаються, людям надається всебічна консультація, допомога, видаються відповідні документи. У Дніпрі на розі проспекту Поля та вулиці Ульянова сталася автотроща. Там зіштовхнулись Субару та Тойота. За попередніми даними, керманич останнього легковика рухався на зелений. І в цей момент водій Субару їхав проспектом і хотів проскочити. Цим і спричинив автотрощу. Від удару автівка перекинулась на дах. Один з водіїв травмувався. Його доставили до лікарні. Зрадник у Рясі. На Дніпропетровщині затримали священника, який схвалював звірства РФ в Україні. Піп виявився настоятелем одного з храмів Московського патріархату. Після початку Великої війни він висловлював свою антиукраїнську позицію через соцмережі. Так батюшка-запроданець підтримував фашистські наративи на власному каналі у YouTube. Священник підбурював знайомих на держзраду та заколот проти діючого керівництва України. Масштабне розкрадання продуктів для військових. Державне бюро розслідувань викрило на Дніпропетровщині підпільний склад з краденими харчами. Зловмисники ховали продукцію з загальною вагою близько 3 тонн. Серед прикарманеного – згущене молоко, консервовані фрукти та овочі, крупи, макарони, соки, тушонка. Правоохоронці повідомили про підозру головному бухгалтеру логістичного центру, 3 експедиторам, завідувачу складу та головному менеджеру. Частину вилучених продуктів передали бійцям. Решта після завершення всіх експертиз також поїде до військових частин. Заробляв на перевізниках. На хабарі у 100 тисяч гривень затримали інспектора Укртрансбезпеки у Дніпрі. Той 4 місяці давав зелений сигнал на транспортні перевезення по Дніпропетровщині без належних документів. Затримали зловмисника на гарячому при передачі чорних грошей. Горе-посадовця-логіста затримали. Ледь не задихнулося Гаррі. В Тернівському районі Кривого Рогу ДСНСники врятували 3 дітей та жінку. В 5-поверхівці загорілась проводка на сходах. Внаслідок займання все затягло димом. Вогнеборці вивели з приміщення 72-річну пенсіонерку, підлітків 17 і 16 років та 10-річну дитину. Вогонь пошкодив стіни у під'їзді. За декілька хвилин полум'я загасили. Найгірше за приватні клініки. У Кам'янському триває оновлення міських медзакладів. З останніх відкрили після реконструкції дитячу стоматологію. Будівлю звели у 1936 році і за майже 90 років роботи вона жодного разу капітально не ремонтувалась. Зараз у поліклініці повністю замінили внутрішнє оздоблення та встановили відеоспостереження. А ще відремонтували фасад та поставили пандус для маломобільних пацієнтів. Разом з цим купили нові стоматологічні установки, дентальний рентгенівський апарат та панорамний апарат з використанням цифрової системи. Я дуже задоволена, дуже приємно працювати на такій техніці. Тут у нас був один дентальний апарат 5D2, який робив стандартні знімки на плівці. Тобто її треба було зробити знімок, потім проявити, тільки потім можна було його віддавати. Зараз у нас представлений в нашому відділенні такий надсучасний ортопантомограф, який буде робити панорамні знімки. В клініці працюють 10 дентистів, з них один стоматолог-хірург, а також 4 стоматолога-ортопеда. З новим обладнанням, кажуть медики, якість лікування не буде поступатися приватним клінікам. Ми виконали повний ремонт приміщення, замінили мережі, повністю поміняли все навкруги, закупили також нове обладнання. Кожного року тут отримують послугу біля 30 тисяч наших мешканців, в тому числі вимушені переселенці. Зараз ми створили сучасну умову для того, щоб люди могли приходити і отримувати тут медичну допомогу.
Стреси, поранення та відсутність доступу до медичних послуг – все це пережили мешканці окупованих та прифронтових населених пунктів. Б'є війна і по здоров'ю тих, хто живе на відносно спокійних територіях. У Дніпрі курс реабілітації можна пройти в 10 міських закладах. Допоможуть досвідчені спеціалісти фізичної та реабілітаційної медицини, фізіотерапевти, ерготерапевти, медсестри, психологи, терапевти мови та мовлення. Лікарні оснащені усім необхідним обладнанням для реабілітації. У зв'язку з цим і зросла потреба, бо є багато переселенців, є військові і так пересічні громадяни. Є певний перелік діагнозів, які підлягають під реабілітаційний пакет. Це і опорно-руховий апарат, це інсульти, відновлення після травм. Спецавто для медиків. У Дніпрі благодійники придбали суперсучасні машини швидкої допомоги. 5 реанімобілів майже за 100 тисяч євро кожний. Швидкі мають якісні та модернізовані засоби першої допомоги. Зокрема, це джерело кисню, апарати ШВЛ та електронні дефібрилятори. Реанімобілі вже на службі у військових медиків на передовій. Пощастило і Томаківській громаді Нікопольського району. Одна реанімація на колесах поїхала до них. Ми у дуже стислі терміни знайшли дилера у Європі, який погодився нам продати ці машини та зробити це швидко. Це була компанія з Хорватії, і ми розпочали роботу. Також завдяки позиції наших донорів ми змогли не брати найбільш дешеве обладнання, а підібрати саме те якісне та сучасне обладнання, яке дійсно найкраще допоможе тим підрозділам та лікарні, у яку ми відправляли машини. Пік цін на овочі, війна, перебої в логістиці та інфляція. Ці чинники стали одним із ключових в Україні для підвищення вартості продуктів харчування у 2023 році, зазначають експерти. Кожний похід до магазину суттєво б'є по гаманцю українців. Чому злетіли ціни на овочі до рекордних позначок та чи дорожчатимуть продукти ще – дивіться далі в сюжеті. Їжа за ціною золота. В Україні за рік війни ціни на продукти зросли щонайменше на 30% і продовжують зростати, констатують експерти. Цьогоріч навесні суттєво подорожчали овочі. Збільшення цін обумовлене не лише сезонністю, а ще й енергетичною кризою і окупацією. Пані Лариса жаліється, з такими цінами пенсії не вистачає на продуктовий кошик. Дуже подорожало, звісно, лук дуже. 50 гривень – це просто ціна висока. Морковка теж. Саме вот это вот более-менее дешевое – это свекла. Вот. Ну, для пенсионеров очень тяжело. А яйца – так это вообще просто золотые. Безмерно высокая цена. Но обещают после Пасхи вроде бы как подешевеет. Ну, будем надеяться. Вимушені ретельніше рахувати, аби зекономити і дніпрянин Денис. Покупаю я всі продукти, які я покупав. І редиску, помідори, м'ясо, колбасу, все покупаю. Але моя економія заключається в тому, що мені приходиться брати менше кількість продуктів по весу. Суттєво зросла ціна на молочку, адже ця зима була непростою для українців. Перебої з опаленням та електроенергією тяжко переживали фермери. В асортименті є творог жирний, обезжирений, сметана, сливки, молочко. Найчастіше беруть молочко і творог, і сметанку. Розкажіть, які ціни? Творог жирний 140, обезжирений 120. Сметана 100. Буквально за місяць зросло і 120 жирного творога на 140. Коливається у ціні і м'ясо. А до Великодня, кажуть, викласти з гаманця доведеться ще більше. Свинину продаю, свинину, м'ясо свинини, сало. Свинина м'якоть 160, сало 200 гривень найдорожче, ну і дешевше. Це у вас ціни змінилися? А розкажіть... Сало подешевшало, а м'ясо тримається поки на рівні. Кого ж не влаштовують ціни на ринку, йдуть до супермаркетів у пошуках знижок. Тут м'ясо подешевило, риба подорожала дуже сильно, і фрукти, і овочі. Тож, ну, може, після цього Великодня все подешевше. Молочко подорожало, кефір дорогий. От я раніше все время покупала кефір,
Сейчас покупаю редко, потому что дорого. Мне кажется, нету ни одного продукта, который бы не подорожал. Все абсолютно, начиная с хлеба, овощи, бананы сильно, в принципе, зелень. Ну, зелень, это понятно, даже та же самая картошка, морковка заметно подорожала. Понятно, что если ты хочешь купить свежее мясо, которое будет стоить, там, ну, должно стоить. Война в Украине. Там 250-300 гривен килограмм говядины должен стоить. Нормально, если ты покупаешь, ну, одна какая-то часть дороже, какая-то дешевле. Ну, берем по основным продуктам. Но это все можно купить и в скидку. Колбасні ізделі, сир. Щодо овочів, то експерти зазначають, зараз найбільше додала в ціні цибуля. В середньому її ціна до півсотні гривень за кілограм. Це пояснюють минулорічною спекою. Вона не посприяла врожайності. До того ж, більшу частину цибулі в Україні вирощували в Херсонській та Запорізькій областях, які наразі частково під окупацією. Додали в ціні й інші овочі. Морква ціна десь 32-34 гривні кілограм – це на якісну продукцію. Знову ж таки, як і з буряком, дуже багато пропозицій. Наразі моркви другого сорту, там ціни можуть бути 25 гривень і менше. Наразі капуста гуртом продається десь діапазоні 14-16 гривень. Але зважаючи на несприятливі погодні умови саме для виробництва капусти минулоріч, є всі перспективи, що капуста гарної якості в сховищах не залишиться вже у квітні. І десь середини квітня можливе здорожчання. Втім, на думку експертів, суттєво знижуватися ціни не будуть. Тому українцям залишається сподіватися на те, що їм піднімуть заробітну плату та пенсії. Вікторія Вахрушина, Олег Родіонов, Open News, телеканал «Відкритий». Ярмарок професій «Дніпро Education City» відбудеться у Дніпрі. Принаймні, його організацію обговорювали на нараді ректорів вищих навчальних закладів. На фестивалі фахів абітурієнти зможуть ознайомитися зі спеціальностями, які пропонують вище. Ця практика не нова. Вперше ярмарок професій проводився у 2021 році. Тоді були представлені 15 закладів вищої освіти. Минулоріч фестиваль не проводили через війну. Цього разу на ярмарку пропонувати професії не тільки університети, а й коледжі та професійно-технічні училища. Мета сьогоднішньої наради – це та потужна співпраця, яку ми продовжуємо з вишами нашого міста. Це вже не перша наша зустріч з радою ректорів, але ця, мабуть, сама така, скажімо, на настрої піднесення, тому що ми всі розуміємо, наскільки ця зустріч сьогодні важлива. Шиють форму для захисників, підтримують переселенців та висаджують парки перемоги. Як живе славетна Петриківська громада на Дніпропетровщині під час війни – далі в сюжеті. Славно відомий Петриківський розпис. Про нього чули всі – і в Україні, і за кордоном. З 2013 року його внесли до нематеріальної культурної спадщини ЮНЕСКО – батьківщина малярства, село Петриківка на Дніпропетровщині. Щоб зберегти культурне надбання області, тут планували збудувати музейний комплекс з виставковими залами та майстернями. З початком війни будівництво музею припинили. Це те, що в даному проєкті не передбачено укриття. Сьогодні це дуже актуально, мене почули і дав доручення губернатор проєктантам переглянути проєкт і запроєктувати укриття ось в цьому закладі. Навчають та популяризують Петриківський розпис і в місцевому інклюзивно-ресурсному центрі. Заклад надає послуги 33 дітям громади. Найменшому відвідувачу рік і 7 місяців, найстаршому 18. Крім місцевих, у центрі допомагають і дітям, які втекли до Петриківки від війни. Наразі ми супроводжуємо 6 дітей. Це 3 дитинки в нас до 3 років. Ось 2 дошкільника і 1 школяр. Якось так випало, що це саме гарячі точки – Бахмут, Слов'янський, Авдіївка. На базі центру створили хаб, де надають психологічну допомогу і дорослим, і малечі. Звертаються жителі і до центрів надання адміністративних послуг. За минулий рік таких звернень зафіксували понад 13 тисяч. Зараз працівники готуються до старту сервісу для бійців та їхніх родин під назвою «Я ветеран». За нашими підрахунками, близько 115 послуг
буде входити в цю комплексну послугу «Я ветеран». Для тих, хто боронить країну, петриківці працюють день і ніч. Плетуть сітки, збирають допомогу на передову та шиють форму для захисників. Не забувають дбати про землю та заліковувати її рани. Масово висаджувати дерева у петриківській громаді почали минулого року. До акції місцевих приєднався і голова Дніпропетровської військової адміністрації Сергій Лисак. Висадили вічне зелене вічне дерево під назвою «Ялівець». Воно є символом життя, а в нашому випадку буде символом незламності. Незламності українського народу, незламності українського духу. Навесні 22-го в Петриківській громаді висадили 500 лип і назвали їх парком перемоги. Цього року у пріоритеті фруктові дерева. От на даний час ми вже посадили 150 фруктових дерев. На цьому тижні ми завершимо, буде в нас 300 фруктових дерев. Тобто в нас є парк перемоги, сади перемоги і квіти перемоги. І основне – це дійсно в єдності наша сила і разом до перемоги. З вірою, що зовсім скоро будуть не лише сади та парки перемоги, але й та сама омріяна перемога. Світлана Пархомук, Євген Гаценко, Open News, телеканал «Відкритий». І всесвітньо відому Петриківку зобразили на тубусі від французького 120-мм міномету «Мортар». Його розіграють у Дніпрі фанати футболу. Для того, щоб взяти участь у лотереї, потрібно зробити внесок на карту та надіслати скріншот. Ціна лоту – 200 гривень. Після донату учасник отримує номер. Кількість лотів не обмежена, тобто ви можете придбати кілька номерів, що збільшує шанси виграти патріотичний сувенір. Переможця визначать в прямому ефірі 7 квітня о 20-й. Зібрані кошти підуть на підтримку дніпровських фанатів, які зараз захищають Україну на фронті. Та на третій – окремий полк спеціального призначення імені Святослава Хороброго. Всі подробиці на сторінці Євгена Переверзєва. Бронзу в італійському місті Ліньяно Саб'ядоро завоювала дніпрянка Софія Бичик. Спортсменка стала призеркою чемпіонату Європи з карате. У змаганні взяли участь понад 1000 учасників із 21 країни. Вітаємо нашу землячку! Східна краса на дніпровських вулицях. У місті зацвіли перші сакури. Ваблять око рожеві квіточки на набережні Перемоги. Лиш шкода, що не пахнуть жартома, бідкаються місцеві. Зате поміж ними духмяніють квіткові ковдри з жовтих нарцисів, білих та фіолетових крокусів. Цвітуть яскраві кущі форзиції. Вони так органічно у нас на набережній. Дивіться, який рожевий колір на фоні сірої хмари. Відчувається і дуже додає настрою, звичайно. Ми тут працюємо, так що ми ходимо пішки, буває, і помічаємо. Тут сакура розцвіла, тут ще цвіли. Вон, бачите, алейка. Крокуси красиві, нарциси. Це все розцвітає. І чуй, панчик, я вже дивлюсь, повилазили. Так що буде гарно, красиво. Взагалі радує. Іду і насолоджуюсь, правда. Потрібно самому собі створювати настрій. Це, звично, допомагає і радує око. Нехай весна розквітне синьо-жовтими барвами і принесе нам всім омріяне перемогу. Тримаємося разом. Все буде Україна.